На Закарпатті вперше із початку російського вторгнення вранці 12 березня було чути повітряну тривогу. Тривала повітряна тривога на Закарпатті близько 2 годин. У нашому краї бомбардувань не було, розповідає начальник управління інформаційної діяльності та зв'язків з громадськістю Закарпатської обласної військової адміністрації Роман Молдавчук. Противник сьогодні здійснював бомбардування і ракетування міст України. Як ми знаємо, в Дніпропетровську були випадки зафіксовані попадання снарядів у об'єкти. Працювали вони на великій території. І в таких випадках для того, щоб убезпечити населення, включається загальноукраїнська тривога. Справа в тому, що підльот ракети крилатої або будь-якої іншої авіації дуже короткий. І треба дати можливість людям сховатися, зібратися, спуститися у сховище. Роман Молдавчук додає, у таких випадках краще перебувати в укритті. І ми будемо впевнені, що ні крилата, ні балістична, ні будь-яка інша ракета не прилетить саме в наш регіон. Відбій повітряної тривоги був о 7 годині 40 хвилин. Ну то тривога тривала близько 2 годин. Ще раз наголошую, це, на щастя, нічого не відбулося саме на Закарпатті, не було ніяких ні бомбардувань, ні ракетувань, не було ні вильоту ворожої авіації на нашу територію. Але в даному випадку ми працюємо на те, що краще превентивно людей убезпечити, ніж потім мати, не дай Бог, жертви серед цивільного населення. Закарпатці кажуть, почули сигнали тривоги, почали ховатися в укриття. Так, чув. А як ви на неї відреагували? Десь сховалися, пішли в укриття? Ну, да, в укриття, в бомбосховище. Да, кажеш. Ми сиділи в бомбосховище. А що з собою брали? Взяли, як швиденько зорієнтувалися? Як? Ну, як швиденько? Всі ж готові вже. Давним-давно. Так, я чула. Добрий день. Як відреагували на неї? Справа в тому, що я дивилася, як реагувати на цю тривогу. Це зовсім не означає, що у нас летять ракети і бомби. Це теж треба нормально сприймати. Просто десь в радіусі там скількох кілометрів випущена бомба, ну, або ракета, я не спеціаліст, вибачайте. От. І всі житлові масиви, города, міста, села попереджають на траєкторії цієї ракети. Тому зовсім не треба сприймати, що зараз все ж бомкне. Паніки нема, іду на роботу. Да, чули. Як відреагували на неї? Нормально. Вже спокійно. Ми з Харкова, да. Ми там не такої бачили, тому для нас повітряна тривога. Ну, все розуміємо. А десь в підвали йшли? Так, йшли в підвали, а як же? Ми живемо на, ну, у нас, ну, що нам там забезпечили притулок, і ми всі вийшли, нас розбудили. Так що ми знаємо, як діяти під час воздушної тривоги. Також Закарпатська обласна військова адміністрація, поліція, ДСНС та інші відповідальні органи спростовують інформацію, поширену в соцмережах та деяких ЗМІ, щодо нібито чутних вибухів на території Закарпаття. Зокрема, в рядах новинних ресурсів йшлося про Мукачево. Варто в таких випадках обов'язково перевіряти інформацію та не сіяти паніку, якої у теперішній час і так вдосталь.